Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, Єгор Соболєв. Єгор Соболєв, як уважно я слухав тебе, я сподіваюся, що так само уважно ви послухаєте нас. Я згоден з своїм шановним колегом Єгором Соболєвим. От сьогодні в парламенті це історичний момент. Але я хотів би розставити інші оцінки. В чому, на моє переконання і нашої команди, історичність моменту? Те, що ми зараз бачимо, чи є в когось сумніви, що в парламенті є люди, яких треба притягувати до відповідальності? Безумовно, немає. Багато тут таких, яких треба притягувати до відповідальності. Але в що перетворилося це притягнення до відповідальності? Генеральний прокурор Луценко, який незаконно призначений на свою посаду, під якого спеціально змінили закон, який не має жодного морального права читати тут комусь лекції, і він краще від усіх знає, що в нього нема такого морального права, він сьогодні зловживає обов'язками і посадою генерального прокурора для зведення політичних рахунків. Він виконує завдання одне – дискредитації українського парламенту. Луценко на посаді генерального прокурора робить політичну кар'єру. Луценко з посади генерального прокурора – новоявлений борець з корупцією, який живе в будинку Тестя 900 квадратних метрів. Він ітиме на вибори і розказуватиме, який поганий парламент і як він хотів подолати корупцію, йому не дали. Луценко на посаді генерального прокурора був призначений через політичний тиск президента Порошенка. Завдання президента Порошенка – контрольований, керований, знищений парламент. Це спосіб президента Порошенка встановити диктатуру у Верховній Раді. Президент Порошенко вважає, що це його єдиний спосіб обратись на другий термін. Як у Древньому Римі пропонували хліба і зрелища. Хліба народу не дають, народ обібрали. Тому особи, такі як генеральний прокурор, пропонують народу зрелища. Замість того, щоб дати роботу українцям, зарплату, хліб, і до хліба. Знищений парламент, а я нагадаю, і в революцію 4-го року, і в революцію 14-го року парламент було єдине місце, який врятував країну. Президент Порошенко разом із генпрокурором Луценко сьогодні, знищуючи парламент, вони знищують Україну, тому що незалежний, дієвий, непідконтрольний виконавчій владі парламент – це єдина можливість розвитку нашої країни. Тому фракція Радикальної партії наполягає на невідкладному розгляді законопроекту про внесення змін до Конституції, про скасування повністю з усіх депутатської недоторканності, але водночас прийняття закону про процедуру імпічменту президента, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, для того, щоб перед законом справді були всі рівні, в тому числі і генеральний прокурор Луценко, і президент Порошенко, які говорять про рівність перед законом, тільки на 27-му році незалежності можливості людей, котрі на президентській посаді притягнуть до відповідальності, на жаль, немає. Треба виправити цю ситуацію.